Сергій Ліпко. Вітаю вас. Доброго, доброго ранку. Хто ще не впізнав, це наш український стендап-комік. І окрім того, я думаю, мало хто знає, ну, вибач, скоро більше будуть знати, що також в нас Сергій, сценарист телебачення «Торонто», так? А ну, швидко вимов назву передачі. «Грати дужка, песи гривня, знак питання, долар нуль». Ось. Абсолютно правильно. Це був детектор, так, що справді назва, Сергій. Назва програми так, така оригінальна. А я думаю, що це тут у нас така інформація? Так, ти не дивишся одне з найвеселіших шоу суспільного. Я не дивлюся, тому що немає часу, я займаюся... Сергій, не йди, будь ласка. Шопінгом, знаєш, музику. Були варіанти, що це не цензурне слово зашифроване. А я думала, що це вже жарт починається, так, тому що стендап-комік. Показувати випуски ми будемо вже після нашої розмови, але все ж таки з пані, з вашого дозволу, ми перейдемо до інтерв'ю, спілкування з Сергієм. Давайте. Розпочинаємо говорити про те, як же живеться в українському стендапі. Чи це вже ось такий мейнстрім, чи це все ще свіже явище? Тому що вже, знаєш, зараз звідусіль стендап. Раніше всі грали студенти в КВК, так, в КВН, а зараз вже всі у нас стендапери, я не хочу образити тебе. Чи... Ні, ти знаєш, не грав. Я в той час займався дещо іншим. Розповідай. Дуже то цікавіше. КВК, ви грали в КВК? Як ваша команда називалася? Тепер інтерв'ю. Побачиш, як дівчата, як вона називалася? Це було щось телевізійно відоме? Чи... Це було у школі. Це було у школі. Це було у школі. Всі ми з цього починали, так, добре. Всі ми з цього починали. Так? Це було дійсно, просто це було весело, це було по-справжньому така команда, дух команди. І мені це запам'яталося на все життя. Добре, це була дякую, Таня дякую. Боржева, так, зірка українського столичного шкільного КВК 2006. Ну, а зараз ви переходимо. Стендап. Ну, це андеграундний жанр наразі в Україні. Насправді? Мені здається, так, що це вже зараз... Ну, справжній стендап у його прояві, справжній. Трушний, так? Такий. Так, його небагато наразі. У нас є багато весільних ведучих, які просто думають, що це чудовий допис до програми сказати, що я ще проводжу стендап. І загалом... Ну, хай мене вибачать весільні ведучі, але навіть вони всі, їх не можна назвати ведучими. Тут теж цікаво. Всю не лізу. Тут це не моя війна, тут ведучі, я в цьому некомпетентний. Це вже болюче, так? Так, що можу сказати? Справжнього стендапу його мало. Я не знаю, чи хтось його робить дійсно таким, яким він має бути зараз в Україні, але є люди, які намагаються. Є підпільний стендап, можете відвідати в Києві. Це лютий андеграунд, тобто в нас все надто жорстко, це всі бари. У нас майже кожного дня вечірка, ми виступаємо всюди. Від маленьких барів, до речі, у великих також у нас білітаж, є концерти великі та інші. Таку локацію. Так, є інші клуби. Ну, наразі в ТВ-форматі це намагалися робити. Вже неодноразово це намагався робити Шабанов Андрій колись на новому каналі. Це прогоріло. І зараз Валерій Житков із Good Night Club. Теж прогорить твої прогнози. Ну, це цікаво, дуже цікаво. Я сподіваюся, не але прогорить. Але щоб це не було рекламою, будемо говорити, прогоріло, там все не вдалося. Гарне шоу. Дивіться в грудні. Дивіться в грудні, чудові випуски. Що означає лютий стендап? Це перше. А по-друге, яким має бути стендап в Україні? Тому що ти так сказав, таким, яким він має бути, я не, ну, дуже мало. Ну, це, напевно, канал, це Сполучені Штати Америки. Так, тобто, наразі зараз багато коміків, КВНчиків, скажімо так, люди, які вийшли з КВН, в КВН є один головний критерій виступу, має бути смішно. Щоб журі сиділи і таке, ось, це п'ятірочка, це гарний виступ. І вони переносять ці кліше на стендап, відповідно. Але стендап такий жанр, де, ну, має бути смішно, але не завжди. В ідеалі, якщо подивитися західний стендап, там є якась думка, там є якийсь посил, там піднімаються якісь проблеми громадськості. І в нас, ну, ще, ну, я, наприклад, не готовий ще таке писати. Я намагаюся писати ще жарти, аби було смішно, але прагну до чогось більшого. От, наприклад, весільні ведучі, вони просто беруть свою відому КВНівську мініатюру, з якої вони вигравали 1000 разів на всіх міжфаках КВН. Починаючи з року, так, 2004-го. Так, і якщо раніше це був випадок в аптеці, то зараз це одного разу зайшов в аптеку, була зі мною така ситуація, і все. Просто тобто ти змінюєш трішечки декілька слів, так, просто як розповідь від першого, так, лиця, від це начебто на заміточку зараз береш. Ну, я просто... Ловлю. Я стендапер, насправді. Поки ти ходиш скритий на шопінг, так, я підпільний андеграунд. Багато стендаперів зараз. Багато. А все ж таки, для того, щоб робити це добре, скільки часу
ти готуєшся до виступів? Взагалі, що тобі допомагає? Яка література? Мені допомагає, ну, по-перше, ти – це той контент, який ти споживаєш. Це відоме правило. Якщо ти дивишся... В тому сенсі, все, що ти бачиш, що читаєш, не, це не, не, не в тому, що ти там піддивляєшся жарти, як нас дуже багато цього, безумовно, є. Так, так. Тобто, якщо ти дивишся західний стендап, умовно кажучи, ти вже тяжієш в ту сторону, в сторону чогось такого. О, так, вони більше філософи, знаєте. Я, наприклад, коли починав стендап, я дивився виступи Луї Сікея і думав, і тут плотність жартів мінімальна. У мене за 3 хвилини там 8 жартів, у нього там 2, і ну він значно гірше за мене. І при цьому це величина, так, в тих же Сполучених Штатах. Тобто в нього інший підхід, ти розумієш, що це круто, те, що він робить, це дуже класно. Якщо ти дивишся це, ти намагаєшся відшліфовувати себе в цьому напрямку. Ти можеш дивитися дизель-шоу цілими днями. І тоді тобі не буде рівних на якомусь застіллі з родичами в селі, коли ти приїдеш і такий, о, все, ще жарт є. От, в стилі Крутоголова будеш все це здавати. Тобто, як хочеш жартувати, той гумор дивись, приблизно тих людей і читай ту літературу і ознайомлюйся з нею. Дуже цікаво все ж таки запитати, знаєш, з твого боку, хто може бути стендапером? Тобто це обов'язково, знову ж таки, треба пройти якусь школу, якихось гуртків, КВК, там зараз Ліга сміху, там всі хочуть потрапити, чи що, чи треба бути там жартівником місцевим завжди? Я вже стендапером може бути кожен, але перш за все це має бути людина з досвідом та з позицією, яка буде цікаво слухати. Тому на заході стендапери, вони, як правило, дорослі люди, які вже можуть розповісти про свій життєвий досвід, і ти такий, о, цікаво, ці помилки я не допущу, і цього чоловіка я послухаю. Висміюють власні помилки. Звісно. Американці можна... взагалі в цьому, мені здається, дуже багато пішли в тому сенсі, що в них є ось ця свобода посміятися над самим собою. Так, дуже жорстко в цьому плані. І над собою, над своїм ближнім, так будемо відвертими. А які основні методи використовуються? От, наприклад, вибачте, попереднє питання ви казали. Кожен може займатися стендапом, головне, щоб вам було що сказати. І я особисто дуже не полюбляю всі курси стендапу, які є. Зараз є курси гумору. Зараз всі курси ведучих. Від весільного ведучого, так, за 2 тижні тебе навчать робити стендап, писати жарти. Можливо, тебе навчать робити жарти за схемою якісь математичні, але це не буде кайфово. Тобто за каноном, в принципі, це все не діє. Чи є взагалі якийсь канон, і чи треба його власними силами виробити? Я ж думаю, в тебе теж є якісь твої традиційні штучки, методи. Я думаю, ти, звичайно, не будеш ними ділитися, але, ну, принаймні, знаєш, якось скелет, навіть як драматична канва, так? Тобто там зав'язка, кульмінація, розв'язка. Ну, звісно, ти ж даєш все зі свого образу, скажімо так. Так, як і подаєш в мене, це якісь життєві історії, спостереження, в які я намагаюся зробити смішними. Просто вкрапляю туди жарти якісь і продаю це. Здаю, тобто. Як щиро сказано. Є багато конструкторів написання жартів. Там елементарно, коли це там жарт на 3. От він працює так, що ви даєте, кажете, я там ходжу утром на ефіри, тому що мені цікаво сидіти в студії, хочу побачити гарних людей, там попити на шару чаю. От. І ви такі, ну, попити на чаю, ну, на 3 це якось сюди не лягає, там, грубо кажучи. І ви можете оце писати ці жарти штучні, безкінечно, але в цьому немає якогось життя, розумієте? Тобто на 3 це мається на увазі, що третій факт це такий, який не сходиться. Який не сходиться, так. Який має за планом. Краще так. Люблю ранкові ефіри, тому що люблю тут пити чай там, бути популярним і штовхатися з бабусями в метро. От, наприклад, отак. Так, це і було моє наступне запитання. Ось бачиш, як відчуває людина на своєму місці. В нас насправді багато питань, завжди хочемо все встигнути. З приводу саме грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар-нуль. Я скоро буду так швидко це вимовляти. Як ти потрапив, як тобі працюється? Ми тебе ще не бачили там безпосередньо в випусках, але знаємо, що багато ти вже там на творив справді смішного. Через тебе вже позов від Мунтяна і Духовного центру відродження? Не через мене. Давайте поясню. Я відносно нещодавно, там більше року на телебаченні Торонто.
Я потрапив туди, ну тому що дивився контент, який вони роблять, і це було досить круто. І в мене були знайомі, які там працюють сценаристами. Це Антон Тимошенко, Ігор Шатайло. Ви знаєте цих людей, вони вже були в ефірах. Вони там по дідовщині, вони вже пробилися далі. Так, я ну на удаленці, можна сказати, працюю із щурами. І моя, от собственно, мій шматок роботи, це теми не пов'язані з політикою, тому що, якщо чесно, я в цьому не сильно розбираюся. Не то, що розбираюся, що це специфіка. Ще й така, на якій вже собаку ту з'їла команда телебачення Торонто. От, і вони роблять це настільки круто. Мені, дивіться, мені подобається їх дивитися, хоча б тому, що я написав жарти. Мої сюжети, це сюжети не пов'язані з політикою, це там десь бобри на когось напали, там щось таке. О, давайте, несіть сюди. І я дивлюся сюжет, мені цікаво дивитися телебачення Торонто, щоб побачити, як мої жарти інтерпретували туди, по-перше. А по-друге, мені самому цікаво, вони так класно розповідають, розжовують, що таке політика, пояснюють якісь речі сучасні. І вони досить прогресивні. Я, перш за все, щасливий глядач телебачення Торонто, і вже потім маю честь бути сценаристом цього чудового проєкту. Це дуже класно сказано. Розповідай про деякі з твоїх сюжетів, наприклад. Можливо, певною мірою одіозні, наприклад, де ти бачив такий одразу фідбек, знаєш, який, можливо, когось обурив, когось дуже насмішив, когось була різна реакція. Найскладніший мій сюжет був скандал із Ганна Соловіч, який звуть велосипедистка наша, що отримала золото на європейських іграх, здається, якщо не помиляюся. І цей скандал із головою комітету їх велоспорту. Ви знаєте ці прізвища, тому що я можу помилятися про ситуацію. Тобто вона виграла медалі, але привітали із цим не її, а голову, ну, тобто її керівництво, скажімо так, яке, як вона каже, їй не сильно й допомагало. Ага. І після цієї публікації в її соцмережах піднявся бунт, що її керівництво сказало, та ти не будеш ніколи взагалі не в збірній, ніде, і хто ти, що тобі придумала таке, так. У нас біля офісу потім люди збиралися, пікетували з приводу цього. Я писав цей сюжет, і в мене не зайшло ні одного жарту. От так. Я чомусь одразу пішов не в той вектор, бо це була серйозна тема. Я писав жарти, що от такі вони такі, а там потрібно було розібратися. Слухай, ну ти дуже крутий. Дякую, так. І дівчина дуже гарно, дивіться, ви її не бачите, але... Ну, її побачить новини. Крутий, тому що ти розповів, знаєш... Зараз ми тут доріжки будемо на них жартувати. Ти крутий, тому що, знаєш, ти розповів нам про свій досвід, який ти сам бачиш в тому, що ти пішов трохи не тим шляхом, і ти розумієш, що це можна було зробити інакше. Мало хто це може визнати, навіть з людей і досвідчених, і з початківців. З будь-кого, ну... Слухай, давай нам... Скажіть, а у вас «ти крутий» тут написано в сценарії? Там було інше слово, але я вирішив. Так, я хочу сказати, у вас... Більш молодіжним зробив, там було написано «ти красивий». У вас крута студія, дуже сучасна. Якщо ви знаєте, це дуже місця бойової слави. Тут коли знімали шоу Юрія Марченка. Ви знаєте таке шоу? Так. От, чудово, я був його сценаристом також. Ти теж був? Так, ось тут був Юрій Марченко, тут були старезні камери, на жаль. Сергій вирішивши... Під твій прихід в нас діджитал. Свою крутість відмінити на 100%. Ностальгія. Може, в нас, на жаль, не так багато часу, і хотілося б, можливо, вже якийсь жарт почути. Може, стендап-комік ось так от. Ну і тебе ж, це завжди, він на зупиці стоїть. Давайте, я готовий. Дивіться, який вам жарт? Складний на такий, щоб ви... О, захід? Давай два. І ми будемо переходити до нашого наступного. Спочатку жарт такий, що на подумати, мені здається, давай. Крутий. Дивіться, я служив в армії, і у нас за законодавством звільняються від строкової служби особи, що відбували кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі. Тобто, якщо ти сидів в тюрмі, що тобі робити в армії? Ти все бачив. Ну, держава дає тобі вибір. Хочеш, сиди в тюрмі, хочеш, пограбуй ларьок, там, сиди в тюрмі, хочеш, іди в армію. Але покарання за ухилення від строкового призову до 3 років обмеження волі. Вам не здається, що держава просто хоче, щоб ти десь втратив кілька років свого життя? Це такий жарт, який би я хотів писати завжди, коли ти такий, о, цікаво, є провокативно, є над чим подумати. А ось жарти, які люблять на корпоративах та полюбляють інші люди. Я на російській загалом виступаю, і є така шутка. Давай, в нас можна. Я розказую, я служив в армії з парнем одним дуже цікавим, який утверждає, що 8,5 років професіонально займався греко-католичною боротьбою.
І він прям серйозний пацан, такий, а що ти, що смішного? Говорю, нічого, просто греко-православний займався, ми повинні тримати в місті.